Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Чим живе область?». З вами журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні гостем студії є голова Вознесенської районної державної адміністрації Наталія Баланюк. Вітаю вас. Отож, ми переходимо до обговорення актуальних питань саме Вознесенського району. Я знаю, вітаю вас, цими днями ви святкуєте 72-гу річницю звільнення від німецько-фашистських загарбників. Як буде проходити ця знаменна дата у вас в районі, які заходи ви плануєте до впровадження? Прошу. Оскільки 24 березня у нас звільнення всієї Вознесенщини майже було, це і Олександрівська селищна рада, і село Бузьке, Таборівка, Воронівка, 23-го, 24-го звільнялись фашистсько-німецького загарбника, і саме місто Вознесенськ, то в кожній сільській раді у нас заплановані заходи, покладання квітів біля пам'ятника, відвідування ветеранів, ще тих, що живі, але, на жаль, нас кожним роком покидають, їх залишається менше. І, користуючись сьогоднішньою нагодою, хочу привітати всіх вознесенців з 72-ю річницею Дня визволення від фашистсько-німецьких загарбників, побажати їм щастя, миру, добробуту і низький уклін всім тим, хто звільнив нашу землю рідну від цих загарбників. Минулого тижня, наскільки мені відомо, у вас відбувалася така дуже цікава краєзнавча патріотична акція «Є хліб, є життя». Два слова про неї, а потім ми перейдемо до актуальних економічних. Ми намагалися показати досягнення наших 25 років до Дня Незалежності. В районі ті заклади, які найбільш прогресивні, дитсадочок «Калинонька» Олександрівської селищної ради, де були вкладені кошти регіонального розвитку з Кабінету міністрів 800 тисяч на капітальний ремонт цього закладу, було замінено дах, добудовано прогулочний такий кабінет фізкультури в дитячому садку. Діточки дуже з радістю зустрічали гостей з Миколаївщини, привітали караваєм, танцями, піснями, зробили подаруночки, Олександрит, розмальовані камінці, як такий на згадку про себе, тому що кожен з них знає історію свого краю. Також ми показували роботи, творчі роботи наших медиків, оскільки вони не тільки лікують тіло, а й мають таку зірочку в душі, вишивають фотографії гарні, вироби з паперу, тобто саме творчі такі роботи, ну, цікаві, культурні. Показували ми патріотичне виховання в Воронівській школі. Там є музей повністю від початку заснування села і продовжуючи сьогоденням. Цікава у них є на сьогоднішній день така традиція. Це випускники школи вишивають свої прізвища на рушнику і дошивають такий довгий, вже в них є рушник випускників їхньої Вороновської школи. Да, дуже цікава така традиція і виглядає дуже гарно. Тобто намагалися показати, що ми показували будівництво Нібулону, наші інвестиції, які в районі мають вже закінчитись будівництво в цьому році. Ну і передали хліб єдності, хліб і рушник єдності Доманівському району на звітному концерті, де показали наші таланти, наших діточок, співали, танцювали. В принципі, я думаю, пройшли чудовий захід. Дякую за таку розповідь. Давайте поговоримо тепер, от ви торкнулися цього питання, інвестиції, економіки. Давайте поговоримо про економіку району. Як Вознесенський район виконує районний бюджет, які у вас зараз показники, є чим хвалитися? Ну, дивіться, виконання минулого року на 45% у нас бюджет було перевиконано. Прекрасна цифра, я вважаю, але все ж таки, як за чимось добрим є і негатив, це те, що інфляція ці кошти з'їдає дуже галопуючими темпами, але це велике підспір'я і робота адміністрації була направлена саме на те, і зараз ми працюємо на поповнення бюджету. Перевиконання бюджету навіть є тенденції цих трьох місяців у нас в районі і по сільським радам, і по загальному районному бюджету, тому що підприємства, в принципі, у нас працюють. Основними наповнюючими бюджету це, ви знаєте, Вознесенщина багата на надра, піски, граніт, це кар'єр гранітно-щебеневий Микитівський кар'єр, це ТОВ «Юпітер», «Ольвія», це те, що із надрів. Також у нас є «Нептун Солар», сонячні батареї, у нас таке підприємство працює, у нас ВАТ «Зелений Гай», який відомий своїми винними кондячними виробами.
На сьогоднішній день вони збудували і проводять далі будівництво тепличних комплексів, де вирощують овочі більше, помідори, огірки. В планах у них також розширюватись. Це певна підтримка буде для району, нові робочі місця. І основне те, чого ми чекаємо в цьому році, це завершення перевантажувального терміналу ТОВ «Сперні Булон». Річковий на річці Південний Бун, на території Бузької сільської ради. Наскільки це актуально саме для вашого району? Ну, по-перше, це близько більше 100 робочих місць, нам обіцяють. Це наповнення бюджету як сільської ради, так і району. Це прочищання річки Південний Буг, вони зараз паралельно це проводять і будуть вже річковим транспортом перевозити продукцію зернових. Були у нас перемовини із кар'єрами, підприємствами, які хочуть залучитися до цієї роботи і прочистити річку туди до смети Олександрівка, щоб також свою продукцію сплавляти по річці, що дасть можливість розвантажити дороги. Тому що дуже багато нарікань сьогоднішній день, ну, можливо, десь якісь мірі на то есмені Булон, що розбивають дороги, але крім Нібулону є також і наші підприємства гранітні. Траса Р-06 – це також траса, яка регіонального значення, де йдуть потоки не лише з Вознесенського району, а проходять із інших областей. Тому навантаження величезне. Я думаю, що такий інвестпроект дасть можливість все-таки розвантажити дороги. Це ми торкнулися лише одного інвестпроекту. Так, а які є ще такі актуальні, які були реалізовані інвестпроекти цього року, минулого року? І наскільки от економічний результат їх діяльності, який позначається саме у вашому районі? Ну, от на сьогоднішній день, якщо брати Таборівську сільську раду, в якій був бюджет приблизно 500-600 тисяч, і після будівництва сонячних підприємств, акумулюючих сонячних батарей, то СП «Солар», то, в принципі, їхній бюджет на сьогоднішній день з тим, що ще й надходить акцизний збір, у них є одна АЗС на території сільської ради, їхній бюджет збільшився на 2,5 мільйона. Оце той потужний момент та підтримка, яка не хватала на селі, де на сьогоднішній день вони можуть відремонтувати і дороги, і садочки наповнити, і дати можливість, вони приймали участь і, можна сказати, ділилися цими коштами з освітою за кошти сільської ради, відремонтована була спортивна зала в школі, чого не можна було зробити за освітянську субвенцію. Тобто, якщо економічне зростання у нас видно і покращення життя населеного пункту. Що, які є у вас ще такі об'єкти на Вознесенщині, які готові прийняти інвесторів, які можуть там запросити до партнерства? У нас на сьогоднішній день є 4 ділянки виділено, де ми можемо запропонувати для встановлення біогазу установки, де ми можемо запропонувати знову ж таки для сонячних батарей, встановлення сонячних батарей. У нас є деякі комплекси для відновлення, можливо, хтось тваринництва захоче, можливо, для зберігання зернових. Тобто пропозиції є. І така цікавинка, можливо, інвестор зацікавиться, у нас є такий потужний і цікаве природне, як то кажуть, підспір'я – це Актовський каньйон, де можна розвивати туризм. Де є Скаржинка, маєток пана Скаржинського, який відомий по Україні, за межами України його маєток зберігся. Там на сьогоднішній день школа мистецтв, де дітки отримують культурну освіту, малюють, танцюють, співають і так далі. І, в принципі, ми підшуковуємо інвесторів, які б могли саме вкласти ці культурно-краєзнавчу тему. Так. Розвинути і запропонувати там якийсь зелений туризм, можливість навіть конний, прогулки там над цим Актовським кар'єром, щоб побачити краєвиди. Ну, роботу проводимо. Проводимо з населенням роботу. Оскільки є люди, які приїжджають на вихідні і з них зупиняються, тому ми пропонуємо їм облаштувати свої будинки таким в українському орнаментом, можливо, побілити, зробити петриківські рости, встановити тиночки, глечики. Це також привабить і покращить благоустрій населеного. І буде цікаво людям зупинитись такому. Ми розпочинали нашу бесіду саме з економічних питань. Ви розповідали, що Вознесенщина багата на надра. Давайте от трошки докладніше саме цю тему. Чим багата підземна Вознесенщина? Підземна Вознесенщина багата як на воду,
Так, на пісок, на граніт. Олександрівська селищна рада, в них потужний є брат Микитівський гранітний кар'єр по видобуванню граніту щебню. Є щебеневий завод, який проводить дробіння цього щебню на більш мілкий. Також на території Бузької сільської ради у нас піщані працює 4 кар'єри, технологічна група, Ольвія, Юпітер і також Микитівський кар'єр. Ну, є деякі навіть і мінуси, тому що нарікання людей з боку того, що кар'єри впливають на рівень води водного ґрунтових. Горизонту ґрунтових вод, да, тому що багато є криниць, якими користується населення. То, в принципі, проводили ми роботу із кар'єрами і намагалися провести експертизи, наскільки впливає воно на ці горизонти. Ну, поки що у нас є порозуміння з населенням. Принаймні, ці підприємства працюють. Ці підприємства уклали угоди соціально-економічного розвитку з сільськими радами, де крім податків, які туди надходять, вони додатково направляють кошти на розвиток населених пунктів. Наприклад, по Бузькій сільській раді за кошти Ольвії, оцих додаткових 50 тисяч, була зроблена танцювальна зала в будиночку культури. Було відновлено в будинки культури там штори, замінено вікна. По Олександрівській селищній раді також ремонтуються дороги, засипаються, вкладаються в садочки, купилися інтерактивні дошки. Тобто, окрім того, що вони наповнюють бюджет, вони ще допомагають розвиватися так району. Дякую. Думаю, ми ще, напевне, в ході бесіди можемо повернутися до цього питання. От ми перейшли плавно до дитсадочків. Отож, у мене буде питання, як у вас з освітою? Наскільки я знаю, освітянська галузь зараз, в принципі, переживає такий дещо процес буремний час, реформування. Да. Як це реформування позначається на вашому районі і ця проблема реформування, малокомплектність? Ну, на сьогоднішній день держава поставила нашу освіту в певні рамки, оскільки почалося фінансування вже не стільки від відчитаних годин, як раніше було по школам, а від кількості учнів, які є в певній школі. 9898 гривень витрачає держава, вважає, що це необхідно для навчання дитини, організації виховного процесу. Але ж така школа, яка самоокуповується, можна так сказати, це школа, в якій є 250 учнів. У Вознесенському районі обґрунтовано, так. У Вознесенському районі 22 школи різних ступенів. Одна з них має кількість 648, це Олександрівська селищна рада. Учнів перенаповнено, можна сказати, тому субвенція туди приходить величезна. А всі інші школи, Дорошівська 210 у нас вже не дотягує до комплектності, по 180, 70, є навіть 45, а початкові школи є 9 і 17 учнів. Звичайно, що на сьогоднішній день, якщо брати і говорити про утримання цих шкіл, можна сказати, важко. Вони виживають у нас в районі лише за рахунок Олександрівської селищної ради. Тобто ви вимушені перенаправляти кошти з Олександрівської школи на інші, тому що один утримання дитини у Олександрівській школі коштує 6 тисяч гривень, а якщо ми візьмемо початкову школу Троїцьку, в якій 17 дітей у нас, там на одну дитину витрачається 27 тисяч 438 гривень, в копійках можу помилитися, кошторис. Це річний кошторис. Тобто, якщо на Троїцьку школу держава виділяє близько 150 тисяч, вони витрачають 400 з хвостиком. Ну, це величезна проблема, і дійсно з нею можна якось боротися і розмовляти, і оптимізувати школу. Школи, тому що, окрім цього, і початкової школи, там є діти старшого віку, які їздять в Щербані. Тому виходить нераціональне трошки використання коштів, оскільки витрачається і на підвезення дітей, і на утримання шкіл. Як ви плануєте вирішувати цю ситуацію? Ну, на сьогоднішній день ми працюємо з батьками. У нас є приклад Тимирязівської школи, яка боролася за своїх учнів, так сказати. Вони зробили такий альбом, прийшли в кожну родину, показали, який у них є гурток, як діти відпочивають, які у них уроки, які в них обладнання, які в нас класи. І, в принципі, вони залучили до себе, переманули з сусіднього села 30 дітей. Тому на сьогоднішній день наша освіта націлена на роз'яснювальну роботу з батьками, по-перше. Тому що 17 учнів, які 3 роки бачать один одного, не бачать такої згуртованої шкільної родини, які потім прийдуть в велику школу, психологічно їм буде тяжко адаптуватися в класі. Тому що на сьогоднішній день в цій школі повинні батьки зрозуміти, що немає англійської мови можливості їм там викладати, а вона читається з перших класів. Немає можливості
області, облаштувати їх комп'ютерним залом для інформатики. У нас і в великих школах не зовсім вони обладнані, десь як у старі комп'ютері, десь нові. І ось такі направляння, звісно, коштів, розтрачання, я вважаю недоцільним на сьогоднішній час. І потрібно зрозуміти і вчителям, які, можливо, хтось розпрощається з робочим місцем, а будуть виживати, я їм про це говорила, найсильніші фахівці, які готують дітей до ЗНО, які дають гарну освіту, яку дають, роблять фундамент дітям для того, щоб навчатися. Але час іде, змінюється і реформуватися потрібно. Деякі школи переводимо із 1-3 ступеню, 1-2 ступінь, там, де дітей вже 10-11 класів немає, є близько школа, в яку можна підвести діточок. Навчаються у нас, наприклад, Дмитрівський. В школі діти 11 класів їздять до Ястребинова. Наскільки стабільно у вас працює це підвезення учнів? У нас 9 шкільних автобусів обслуговують наші 22 школи. Там, де немає шкільних автобусів, підписані угоди із перевізниками, і сільські ради фінансують підвезення за програмою «Шкільний автобус» цих діточок. В принципі, вони підвезенням забезпечені. На сьогоднішній день в області оголошений тендер. Ми подали заявки ще на 2 шкільних автобуса, щоб укомплектувати там, де є школи 45 учнів і невелика відстань, там 5 кілометрів, є Актовська школа, можна підвести до Трикрат, невеличка відстань. Тобто намагаємося і придбати нові автобуси, поприймаємо участь в цьому конкурсі обласному, щоб все ж таки направити ті кошти більш на розвиток кабінетів, на заміну вікон. Котли ми підтягнули в минулому році, опалення по школам зробили. В цьому році я їм говорила, давайте перейдемо частково на вікна, частково на обладнання, тому що потрібно змінювати ту ситуацію, яка є в наших школах, я не думаю, тільки в нашому районі. Проблема, мабуть, по всій Україні. Зрозуміло. Тобто, я так розумію, що мова йде про укрупнення шкіл, тобто ці малокомплектні школи, які є проблеми актуально, вони будуть приєднуватися до більш сильних. Ну, наскільки я розумію, така ініціатива буде впроваджуватися вже з наступного навчального зараз, року. Зараз на сьогодні, ну, з наступного, да, з 1 вересня, якщо, знову ж таки, є гарні починання, але, як я кажу, завжди є і стоїть за чимось негативним. На сьогоднішній день в області оголошено конкурс на опорні школи. Нам прийшло положення про опорні школи, де є певні вимоги, тобто яка кількість наповнюваність може бути. В опорній школі повинно бути учнів 320-360 мінімум, 2-3 філії. Філії – це початкові школи, тобто оця опорна школа буде складатися з 4-5 шкіл, їх підвозити. Але стоїть питання, звісно, відстані. По-друге, наш стан доріг, наші можливості розчищати снігові замети, щоб діти вчасно могли приїхати на навчання. Тому питань дуже багато, їх потрібно вирішувати. І на сьогоднішній день ми все це розраховуємо і дивимося, не знаємо ще, наскільки ми зможемо створити опорну школу. Тому що населення на сьогоднішній день побоїться, що, як говорять люди, є школа, є село, закриють школу, взагалі люди почнуть покидати, село буде вимирати і залишиться чорна пляма на карті, допустимо, району. То, в принципі, такі остороги є в кожному селі. І така умова, як створення опорних шкіл районними депутатами, коли з ними спілкуєшся, коли їм доводиш цифри, коли їм показуєш, вони ставляться з розумінням, але коли приходить час до голосування, у нас починає на перше місце ставати політика, на жаль, але не економіка, розуміння. І іноді деякі депутати не можуть проголосувати не за того, що це доцільно, а за того, що це політично для них невигодно. Тому що кожен має намір балотуватися, продовжити роботи. Будемо відверті, за великим рахунком це не є таким суто популярним рішенням. Тому що це незручності для дітей, це незручності для батьків. Але, наскільки я розумію, це треба. Але фінансово дуже важко і тяжко. Можна залишити все на тому рівні, який сьогодні є, але це рівень виживання, а не розвитку. Гаразд, тоді перейдемо ще до одного питання, яке, можливо, перегукується з попереднім. Угу. Як вплине децентралізація на фінансування таких от галузей, як медицина, освіта і, зрештою,
Як взагалі децентралізація має місце в Вознесенському районі? Як вас торкнулися ці зміни? Минулому році ми провели величезну роботу. Я особисто відвідала кожну громаду з роясненнями щодо децентралізації, яка у нас відбувалася. Ми обговорювали плюси, мінуси. Дуже тяжко також люди йшли до цієї думки, тому що остороги в тому, що при об'єднанні адміністративний центр буде забирати кошти і забуватися за сусідні села, які до них приєднаються, були нарікання того, що пенсіонерам прийдеться їздити в інший адміністративний центр, а не в свої сільські ради отримувати якусь довідку чи роз'яснення, хоча пояснювали, що будуть старости, що ці старости будуть як адмінцентри надавати ці послуги, збирати довідки. На місцях. Так, так, і передавати людям, наскільки це буде зорганізовано. В принципі, роз'яснювальну роботу в районі ми ведемо. На сьогоднішній день Олександрівська селищна рада у нас вже провела громадські слухання з 5 сільськими радами: Бузька, Таборівська, Воронівська, Трикратівська, і з Доманівського району вони ще запрошують до себе Прибужжя об'єднатися навколо них таким кустом і будуть розсилати уже запрошення по сільським радам. Знову ж таки, дехто погоджується, приєднується, дехто в роздумах, дехто категорично вже заявляв, що не хоче, але знову ж таки, якщо територіальна об'єднана громада у нас ця складеться в районі, і Олександрівська, я маю повертаюся до наших школи, школа відійде і залишиться в цій громаді об'єднаній, постраждають всі останні школи району, тому що фінансовий ресурс в школі, в якій отримує державної субвенції 6,5 мільйонів, а їм на сьогоднішній день дають 4, щоб утримати некомплектні школи, то за 2,5 мільйони можна в цій школі зробити і класи хімії облаштувати, і класи біології, і відремонтувати дахи без ніяких конкурсів, і замінити вікна, і навіть досуг тих школярів повезти десь на екскурсії і так далі. Тому нарікання є різні, плюси і мінуси. Ми вже збиралися із сільськими головами, з директорами шкіл ми провели нараду, щоб вони вже обдумували, обраховували на своїх оцих кустах, де можливо оптимізуватися, щоб не то, що вижити, а навіть покращити освітню нашу галузь. Фінансова складова цієї децентралізації, як ви, як голова райдержадміністрації, бачите, чи стане вам коштів на вирішення всіх цих пропонованих питань? Ну, дивіться, на сьогоднішній день суть цієї реформи, наша теж швейцарського компанія Деспро, яка проводить навчання, з якою разом співпрацюють по децентралізації влади, вона говорить суть яка. Є повноваження, є фінансовий ресурс для виконання повноважень, є відповідальність особи, яка очолює громаду, і ми отримуємо результат. Повноважень у нас в громадах вже забагато, можна сказати. Ми будемо утримувати, при об'єднанні громада буде утримувати школи, садочки, первинну медицину, забезпечення дітей-сиріт житлом, пільгове перевезення, соціальний захист. Тобто, бери не хочу, і знову ж таки повертаємося до бюджету. З бюджетом, на жаль, з фінансами наша держава розлучатися не хоче і надавати їх на місця. Тому що 60% того податку, який на сьогоднішній день акумулюється в районній раді, він уже є у нас. Щоб сказати, що він збільшиться, ми ці кошти направляємо в ті самі громади, в ті самі села, і дійсно будуть потужніші громади, будуть найменш потужніші, тому що військові частини дають дуже багато податку, дають багато бюджетні сфери. У нас 60 на 40 виходить наповнення району бюджетними установами і підприємствами. Це податок на заробітну плату цей. Тобто збільшення фінансового ресурсу, крім того, що скоротяться кадри по сільських радах, я особисто не бачу. А скорочення тих самих землевпорядників, секретарів, там сільських голів, знову 5-6 ставок, наскільки я знову розумію. Залишиться староста, це ті ставки. В адміністративному центрі зараз ще немає законодавчо штатних розписів, але якщо ми уявляємо, що повинен бути все одно мінні управління культури, мінні управління освіти, мінні управління там по принаймні спорту, людина, яка буде це курувати. Так, воно збільшиться в адміністративному центрі майже на той самий ресурс, що був по сільським радам. Тому питань все одно дуже багато. Чи як територіально у вас ця проблема вирішується? Наскільки я знаю, це не маленька територія має. У нас 17 сільських рад в Вознесенському районі. На сьогоднішній день місто Вознесенськ пропонує об'єднатися навколо міста і зробити один район, одна громада разом з населеними пунктами. Також є свої остороги, тому що, от, наприклад, населений пункт Чербані,
до Дорошовки, до них, наприклад, 30 кілометрів, де вони підпадають під методику розрахунку об'єднаних громад, а до міста Вознесенська 75 кілометрів. Вони порушуються, та методика, на сьогоднішній день, наскільки я знаю... 25 кілометрів має так, бути. Так, так, так. Тому ми розглядали можливість утворення трьох громад у Вознесенському районі на базі Дорошівки, Прибужан і Олександрівки. В принципі, фінансовий ресурс у них майже однаковий. Олександрівський куст більш багатший, але з новим оподаткуванням, де єдиний податок іде зараз з сільської ради, то, в принципі, у них ця ситуація вирівнялася. В принципі, є над чим працювати, і, на жаль, не всі сільські голови розуміють, знову ж таки, суть його, цього об'єднання. Що ж, це час для так, того, щоб розповідати. Так, знову у всіх запитання, а в кого залишиться школа, а як ми будемо їздити, немає доріг, і де брати кошти, знову ж таки, проблеми. Це слушні питання. Так, розчищання снігу і прораховуючи ті бюджети, щоб налаштувати цю всю інфраструктуру, бюджета об'єднаної громади не вистачить. Дякую вам за такі фахові коментарі. Шановні глядачі, на цьому час нашої програми «Чим живе область» вичерпано. Разом зі мною була голова Вознесенської районної державної адміністрації Наталія Баланюк. Дякую вам за фахові коментарі, за бесіду. Шановні глядачі, до зустрічі в ефірі.